Днями відбулося засідання комісії щодо питань моніторингу довкілля у галузі охорони і управління якістю атмосферного повітря Закарпатської області, у ході якого учасники узгодили план здійснення моніторингу ґрунтів у 2022 році та пріоритетні завдання на наступний рік, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Закарпатський обласний центр з гідрометеорології розповів про результати попереднього дослідження ґрунтів. Востаннє такий проводили ще у 2018 році. Повний аналіз моніторингу трохи згодом оприлюднять у ручній регіональній доповіді про стан довкілля області. Оскільки проби ґрунтів, згідно з регламентом, беруть раз на 5 років, була пропозиція здійснити відбір у поточному році у тих самих координатних точках, де працювали експерти минулого разу. Члени комісії її підтримали. Водночас звернули увагу на те, що є необхідність розширити моніторинг як у просторі, так і за показниками вимірювання. Зараз відбір проб беруть у кількох точках Ужгорода, однак є потреба оцінити стан ґрунтів по всій області, зокрема поряд із підприємствами, діяльність яких так чи інакше має вплив на довкілля. У наступному році планують проаналізувати якість землі на території Перечинського лісохімічного комбінату та ТОВ «Закарпатполіметали» у селі Мужиєво.